Вітаю вас, шанувальників україномовного Ютубу. До мене нещодавно приїхала посилка з новою гарнітурою для PlayStation 5. Хочу поділитись враженням, наскільки ця VR-гарнітура крута та чи коштує вона своїх грошей. А ви на секундочку уявіть, це $550 в США, 600 євро в Європі та 23 тисячі гривень в Україні. Скільки? Давайте почнемо та відкриємо коробку. Вона невелика, менша, ніж в першій версії VR. Крім гарнітури, тут всього-навсього два джойстика, кабель для зарядки та підключення, навушники і різні бумажки з кодом на гру Horizon, про яку я розкажу пізніше. А спочатку давайте про сам VR. Головною фішкою є те, що йому не потрібна камера, як це було в попередньому поколінні. Підключили всього одним кабелем нарешті в PlayStation, наділи на голову, взяли геймпади та можна налаштовувати. Далі просто слідкуємо за інструкцією, що нам пишуть робити. Тут є 4 вбудовані камери, щоб сканувати простір та запам'ятовувати положення гравця. В попередньому поколінні стороння камера, дивлячись на нас, відслідковувала гарнітуру. Тепер ми, як камера, слідкуємо за всім, що відбувається. Так, нарешті з'явилася функція увімкнення камери в просторі, щоб побачити, що в дійсності навколо вас. Таким чином, ми і налаштовуємо простір, в якому ми будемо гратися. Сама вона доволі легенька, швидко вдягається, зручно регулюється. Є кліщатка для налаштування лінз, мікрофон, кнопка увімкнення, вбудований вібромоторчик прямо в саму гарнітуру. І ось ця магічна кнопка, за допомогою якої гарнітуру можна не знімати. При натисканні ми бачимо, що відбувається навколо, начебто в доповненій реальності. Якість могла бути б і кращою, але глянути, як правильно надіти геймпад на руки, це допомагає. Бо те, що незручно їх якось правильно вдягати. Вигляд доволі футуристичний, розміри невеликі. Дуже великий мінус, що вони швидко втрачають заряд. Тому рекомендую в налаштуваннях консолі поставити 10 хвилин вимкнення в простої цих самих контролерів. Це допоможе, коли ви робите перерву або захочете перекусити. І повірте, ви захочете. На старті вже є ігри, які вам швидко спалять калорії. Kayak VR, Drums Rock, Synth Riders та багато інших. Майже всі ці ігри доступні на інших VR-гарнітурах. Але якщо брати ексклюзиви, то поки що це Horizon Call of the Mountain, 7 Gran Turismo, Resident Evil Village, Fantavision і анонсовано ще Before Your Eyes, The Dark Pictures Switchback, Crossfire Sierra Squad і Firewall Ultra. А взагалом на даний час доступно 60 ігор. І так, після налаштування можна тепер пограти і в Horizon. Мої враження – це яскрава та чітка картинка. Все-таки там вбудовані OLED-дисплеї, і це відчувається. Прикольна фіча відстежування зіниць ока. Можна робити зарядку для очей, обирає менюшки в Horizon. Також датчики реагують на кліпання очей. Працює бездоганно, але треба трішки почекати, поки розробники ігор втілять цю ідею, де вона дійсно буде потрібна. Можливо обирати гру стоячи або сидячи. Присутні багато режимів керування. Самий тупий, як на мене, це коли треба махати руками, щоб рухатись. Відразу ні. Ставимо людський за допомогою джойстиків та огляд з швидким перемиканням камери. Це самий зручний спосіб гри в VR. Геймпади мають технологію DualSense, як і в оригінальних геймпадах PS5. Хоча мені здалося, що вібрація не така потужна, як в оригінальних геймпадах. Але все одно ця фіча присутня і це радує. Особливо добре відчувається в Horizon стрільба з лука. Вражає графіка. 2К пікселів на кожне око – це на голову вище, ніж 1000 в першому поколінні. Звісно, там не все так ідеально, як хотілося би, але якщо поглядати десь вдалечінь, то все-таки відчувається замилення. Такий невеликий собі блюр. А ось зблизька текстури здаються дуже чіткими та реалістичними. Я Horizon ще не прийшов до кінця, але зроблю це обов'язково. Гра дійсно того варта, щоб витратити свій час на проходження. В PlayStation Store присутньо багато демок. Я пограв в Зоряні війни. Мені дуже сподобалось, і я вирішив для себе придбати повну версію. Все зроблено якісно та дорого. Дуже шкода, що не працюють ігри з минулого покоління VR. Моєї улюбленої Beat Saber ще не завезли, але обіцяли, тому треба чекати. Поки що пограю в Synth Riders. Це ще схоже. Тут не треба бити по кубікам, а більше, я б так сказав, треба плавати. Теж цікава ідея і на великій складності виснажує, дай Боже. Любителям року зайде гра Drums Rock, де треба дубасити по барабанам, чим швидше, тим краще. Симулятор гітари Unplugged.
Нічого так, але якщо б VR нормально відстежував пальці, то було б ще цікавіше. Тому що ця технологія тут дивно працює. Таке відчуття, начебто відстежує всього 3 пальці. І то так собі. А хочете прикол? Коли я перший раз запустив Unplugged, в грі не працювала кнопка «Почати гру». Я довго думав, що за фігня, поверніть мені мої гроші, але потім вирішив спробувати змінити українську мову в меню PlayStation на англійську. І знаєте що? Запрацювало. З'явилися текстури, натиснув кнопку з першого разу, там можна починати грати. Sony, що за фігня? Давайте тепер про шутери. На VR їх мало і завжди з цим проблеми. В сторі я знайшов гру Pavlov. Стрілялка типу Counter-Strike. Є режим з бомбами, зомбі, Team Deathmatch. Присутній онлайн. Контролер з VR-Sense відпрацьовують добре, особливо коли натискаєш курок, і це відчувається. Дуже така жорстока гра, там можна розчленити суперника на шматки. Можна зазначити, що фізика доволі таки непогана. Багатий вибір зброї, все просто та зрозуміло. Єдине, що важко дається на початку, так це перезаряджати зброю. Іноді це займає немало часу, особливо якщо це якийсь кулемет. Якщо полюбляєте VR-шутери, то ця гра для вас. Єдине, що розочарувало, так це картинка. Вона не така чітка, як, наприклад, в Horizon. Давайте підсумуємо. Що мені не сподобалось? Низький заряд акумулятора контролерів, незручні навушники, якість звуку могла б бути й кращою. Мало ексклюзивів і не підтримуються ігри першої VR. Дуже висока ціна. Плюси. Має невелику вагу. Підключення всього через один кабель Type-C. Простота в налаштуванні. Висока якість дисплеїв. Функція відстеження зіниці ока. Вбудована камера. Як на мене, девайс вийшов доволі успішним. Треба тільки більше якісних ігор, які розкриють весь потенціал цієї VR-гарнітури. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Не забувайте про лайки та ваші побажання в коментарях. Віримо в перемогу. До зустрічі!